інтенсивні речі. Делегації з Цевребо, України, нашої дружньої країни України. Сердечно вітаю вас, і я дуже радий, що після такого успішного візиту президента України Петра Порошенка продовжується наступний візит, і це поглибить наші так близькі відносини між нашими країнами. Хочу засвідчити вам свою повагу і зазначити, що наші двосторонні стосунки сьогодні знаходяться в доброму стані. Сьогодні в мене відбулася зустріч з вельмишановним паном прем'єр-міністром, де ми окреслили напрямки поглиблення нашої співпраці. Пане президенте, я хочу висловити від себе особисто, від імені нашої делегації, наше співчуття. Трагедія, яка відбулася в Батумі, є жахливою, ми співчуваємо. Тано президенту Мінда візіару тканим Сухарепам Батунтан Мухтари Традегістан Докавширевич, чим і Сахарида, чим делегації Сахарида. Також хотів би, пане президенте, сказати про те, що ми високо цінуємо вашу позицію щодо підтримки України, нашої територіальної цілісності, нашої історії, історії наших двох країн. Є схожі виклики. І хочу також засвідчити, що ми у всіх прагненнях теж підтримуємо територіальну цілісність Грузії і незалежність. Ми високо цінуємо наше партнерство і переконані в тому, що і сьогоднішній візит, і попередні візити президента, і зустрічі на найвищому рівні, вони активізують всі можливості щодо поглиблення нашої співпраці. Срапвепс та Дарсмоне Болеві Вартером. Я не все я буду.